Так, ну що, друзі, всім привіт. Ми збираємося на вулицю. У Давіда починаються. Що ми зараз, що хочемо? Ми їдемо кататися на велику. Так, Дава? Да. Буквально вчора ми відкрутили бокові колеса, ну ці маленькі по бокам, з велосипеду відкрутили. І, о диво, Давид за 15 хвилин вже поїхав. Та ти зразу вже, да, поїхав? І ще не... І, да, і ні разу не впав навіть. Я, чесно говоря, я навіть не очікувала. Не очікувала такого результату, що він зразу і поїде, і ще ні разу не впав. Думала, що будемо довго тренуватися. Довольна, що Давид тепер вміє їздити на велику. Ну, зараз остається тільки що нам? Відточувати навики, так? Повороти. Ну, і щоб ти... І хочу сказати, що він дуже швидко їздить вже. Так що, зараз погодка у нас налажується. За вікном сонечко. Зараз ми хватаємо велик і йдемо в наш улюблений парк. Так? Так. Ну що, одягаємось? Так. Одягаємось і йдемо. А, ще на секундочку тебе задержу. Це ж треба дати поради, інтерв'ю. Ну, розкажи секрет. Як ти так швидко навчився кататися? Що ти ж розкажу? Зовсім не вмів. Я не боявся, що я впаду. Угу. І повірив в себе, так? Так. Ага, ну хорошо. Все, йдемо. Зустрінемось у парку. Зараз Давид відстігне свій велик, і ми підемо. Ну що там, виходить? Я. Поволокли? Так. Моя мама виносить мій велосипед. Я вам покажу, як я їжджу. Звісно, мінус у нас, що ми на четвертому поверсі. І доводиться, звісно, виносити його на низ спускати. Ну, це для нас не перешкода. Так. Все, класно. Так. О! Вот наша вулиця. Ось. Так, ну що, велик ми спустили, їдемо кататися. Так. Все, зустрінемось в парку. Чай. Так, ну що, ми йдемо в парк. Боже, сьогодні погодка взагалі чудова. Так, там Давидко. Так. Так, все, йдемо. Йдемо. Зараз будемо відточувати навички давні. Зараз буде шумахер льотати тут. У мене теж є робота. Я буду відштовхувати Давіда. Давид мене попросив, щоб я ззаді його відштовхувала. А далі він держать, сам вже йде. Держать, я тебе просив. А, держать? Хорошо. Трошки, да? Щоб трошки. Я розібрався з управлінням. Ага, ага. Добре. Ну, в общем, так, все. Зустрінемось в парці. Все, я Давида навіть не встигла засняти. Чухнув, так швидко поїхав, що я не встигла. Вон там, біля фонтану впереді. Зараз назад буде вертатися, тоді я його ще зніму. Он же з хлопцями їде. Вон Давид впереді на красному поїхав. От молодець мій. Синочок супер. Блін, погодка сьогодні взагалі супер. От, Давид виїхав. Молодець. Їдь далі. Давай, давай. Можемо вище на Давида. Мої підписчики, я стараюся ради вас. Є ще на велосипеді? Так вы поставьте лайк и подпишитесь на канал. Ну я поехал. Так, так, молодец. Давай, давай, давай. Поехал, вот умничка, молодец. Ти бачив, як хлопці їздять? Раз.
Поїхали, подивишся. Куди? А вон, як хлопці там трюки роблять. Та я бачу? Видел. Бачу. А що там приїжджав? Ага. Ну, давай, проїдься ще, я подивлюсь. Гарно в тебе вже виходить. Вже заморився, да? Та ні. Я трошки ще віля. Ну на що? Це другий день тільки. От представте, як же їздить хлопці. Хлопці трюки роблять. Сьогодні взагалі погодка супер. Чудово. Зараз сонечко зайшло, то ще сонечко було. Там Давид щось там знайшов собі подружку там з собачкою. Щось розмовляє там, застряг. За лебедями, а там бачите, за зеленими. Там щось розповідає щось дівчинці. Діти катаються, взагалі супер. Хлопці вже отдыхають. Я вже сам їду. Угу. Так що, друзі, отак от бачите, да, в камі їздить вже. Сьогодні взагалі супер сонечко. Зараз вам ще покажу, переверну-ка. Он лихач, лихач їде. А де тут мій друг? Владик? Да. Додому поїхав, у нього ж уроки теж починаються. І ми зараз теж поїдемо. Що, це, друзі, всім до побачення. Ми йдемо на уроки. Гарна погода, але треба нам йти на заняття. Бо на заняття починаються з часу. Ну що, може ввечері ще виїдемо. Так що всім па-па. Гарного перегляду.